Вітіскоп. Доброго дня усім присутнім, шановні гості. Протягом трьох місяців, майже трьох місяців, працювала робоча група. Протягом цього часу пройшла численна кількість обговорень, робочих зустрічей, фокус-груп, у яких узяли участь експерти галузі, функціонери, президенти спортивних федерацій, спортивних шкіл, спортивних товариств. Пройшли численні обговорення питань та напрямків реформування. За результатами цієї роботи було робочою групою складено техзавдання щодо написання вже конкретних документів. Це концепція реформування і проєкт тексту закону. Ми усі розуміємо, що будь-які дії, будь-які заходи, будь-які суспільні заходи, вони механізм реформ за цими напрямками, він спирається на закон, на законодавство. І тому механізмом впровадження реформи, втілення реформи, ратифікованої, узгодженої концепції реформи повинен стати саме закон. Отже, вже сьогодні було багато смислів цього закону, багато з його змісту, з його сутності сказано попередніми виступаючими, тому я дещо основні його риси доповім. Текст закону усім розданий, усі мають можливість ознайомитися з його змістом, тому я не буду вас нагромаджати дещо скучними юридичними термінами, лише основні риси. Головні цілі закону – це те, на що направлений закон. Масштабне заохочення до сфери фізичного виховання та спорту. Тобто законом впроваджуються такі механізми, за рахунок яких ми пропонуємо і намагаємося залучити до сфери фізичного виховання і спорту якнайбільшу кількість наших співгромадян. Підвищення рівня здоров'я нації. Багато сказано про те, що спорт є саме одним з таких механізмів, тому закон, яким буде врегульовано питання сфери фізичного виховання та спорту, має на меті саме це. Переорієнтація важелів впливу з міністерства на інституції громадянського суспільства. Це є не лише вимога часу, це є сутність такого явища, як спорт. Заохочення приватної ініціативи до створення спортивної інфраструктури. І тут мається на увазі та мається на меті саме та розгалужена система клубів та спортивних споруд, яка повинна бути створена за рахунок механізмів, закладених до концепції реформування та до проєкту цього закону. Головні риси закону – міжнародна відповідність, організаційна автономія, цільове фінансування, антикорупційність, правовий фейерплей. Зараз детальніше про них. Закон базується на принципах Олімпійської хартії, Міжнародної хартії з фізичного виховання та спорту, Європейської спортивної хартії, враховує найкращий досвід країн Євросоюзу. Ми усі знаємо і розуміємо, що спорт в Україні не є явищем, яке існує саме по собі. Він існує у світовому просторі, у поєднанні з сферою спорту світу. Тому для того, щоб
І ми кажемо про те, що неможливо розкрити сутність, зміст та смисли такого явища, як спорт, в розриві з тими визнаними базовими основоположними документами, які існують у світі. До них ми у першу чергу відносимо Олімпійську хартію. Олімпійська хартія є основоположним документом Міжнародного олімпійського комітету. Міжнародний олімпійський комітет здійснює управління спортом у світі. Управління спортом як культурним, соціальним феноменом, як явищем, яке існує у світі. Міжнародна хартія з фізичного виховання та спорту є документом, який є документом Організації Об'єднаних Націй, і ним врегульована та узгоджена основні напрямки діяльності фізичного виховання, принципи діяльності сфери фізичного виховання та спорту. Тому ми також у роботі над текстом і змістом закону спиралися на цей документ. І ми кажемо про те, що Україна рухається у напрямку євроінтеграції, тому ми також при роботі над законом узяли найкращий досвід країн Євросоюзу у цьому питанні, а також конкретні напрацювання, зокрема, це є Європейська спортивна хартія або ж Спортивна хартія Європи. Це також той документ, яким, і тут наші шановні представники країн Євросоюзу казали, що не існує єдиних стандартів у сфері фізичного виховання та спорту, але є основоположні напрямки, узгоджені напрямки, у яких рухається розвиток цієї сфери. До того йде напрацювання нових стандартів, які будуть мати рекомендаційний характер для країн Євросоюзу. Тому ми узяли до цього закону ті смисли, які закладені у документі, який 92-го року ухвалили міністри спорту країн Євросоюзу, це Європейська спортивна хартія. Тобто, в тому числі і для уніфікації такого поняття, власне, як спорт, і розкриття його змісту не тільки з організаційної точки зору, але й з точки зору як суспільного явища. Принцип організаційної автономії, який закладений у цей закон. Закон закріплює за сферою фізичного виховання та спорту принцип організаційної автономії як свободи в управлінні відповідними видами спорту з залученням до вирішення питань розвитку спорту та діяльності федерації усіх учасників спортивного руху. Цей принцип схарактеризовує спорт як явище у тому сенсі, в якому він мається на увазі у Олімпійській хартії. Принцип цільового фінансування. Закон закріплює принцип рівного доступу не тільки до занять спортом, але й до державного фінансування. Мається на увазі, і це вже сьогодні лунало з цієї трибуни, два основні методи та способи вирішення цього питання. Перший – це принцип рейтингування у сфері спорту вищих досягнень. І цей принцип повинен бути зреалізований на підставі відкритих, прозорих, вимірюваних, збалансованих показників. Питання визначення цих показників – це є наступний крок реформи. Наше завдання – закласти до основоположного законодавчого документу можливість такого і обов'язковість такого підходу. Тому цей наступний крок – це співпраця міністерства з Національним олімпійським комітетом, яким вже запроваджений принцип рейтингування при фінансуванні, при власному фінансуванні спортивних федерацій. Тобто ми маємо вже і досвід, і відповідно традицію у цьому питанні. Тобто нам лишається зробити наступний крок. І у
тому, що стосується фінансування системи усієї сфери масового спорту, то йдеться про цільове адресне фінансування. Шановний наш гость з Росії вже сьогодні акцентував увагу на недостатній антикорупційній складові такого явища, як тендери та конкурси. І я розумію, чому він про це каже, бо він його, мабуть, знайомо з попередньою редакцією, робочою версією концепції. На цей час це питання вже є опрацьованим, і робоча група дійшла висновку про найбільш ефективний засіб фінансування з точки зору відсутності корупційної складової, такий як цільове адресне фінансування. За попередніми розрахунками, які є на цей час і базуються на існуючих обсягах фінансування, його розмір, розмір такого цільового адресного фінансування на кожну особу складає близько 150 гривень. І цей розмір, він, ми пропонуємо саме цю, ну, ту цифру, яка за розрахунками буде виходити, вже закладати до нової редакції закону у прив'язці до відповідних державних стандартів, яким ми бачимо мінімальний розмір заробітної плати. В даному випадку, але це є не принципово. Далі він повинен зростати зі зростанням відповідного державного стандарту. Антикорупційність. Ми кажемо про те, що великою проблемою на шляху до впровадження реформ є корупція. І саме корупція заважає здійсненню реформ. Тому цей закон направлений на унеможливлення використання ручного режиму у фінансуванні сфери. І саме механізм такого унеможливлення є прозорість тієї системи фінансування, яку ми намагаємося і будемо намагатися втілювати в усіх редакціях документів, які стосуватимуться реформування сфери фізичного виховання та спорту. Закон, тому закон вже в тій редакції, яку ми маємо на сьогоднішній день, закріплює прозорість всіх фінансових потоків. І, як прийнято у сфері спорту, закон надає це такий правовий фейрплей. Закон надає гарантії невтручання держави в ухвалення правил видів спорту, правил змагань, правил дисциплінарної відповідальності в сфері змагальної діяльності, правил застосування дисциплінарних санкцій у сфері змагальної діяльності та правил функціонування спортивних споруд під час проведення спортивних змагань. Це є гарантія тієї складової спорту як явища, такої як автономія, і яка є основоположним принципом Олімпійської хартії. І нарешті головне, для чого головне, що переслідує цей закон. І якщо б мене попросили схарактеризувати цей закон однією фразою, то вона це була б та фраза, яка зараз є на екрані. Цей закон для тих, хто діє. Дякую за увагу. Вітіскоп. Спортивне відео.